Ляшко, Радикальна партія. Шановний пане прем'єр-міністр, ми з увагою вислухали вашу презентацію по пенсійній реформі, але ми хочемо сказати, що те, що ви пропонуєте зараз суспільству, ми цим не згодні. Ні по формі, ні по суті. Перше, по формі. Чому ви обговорюєте проєкт пенсійної реформи із Міжнародним валютним фондом, замість того, щоб в першу чергу обговорювати це з українським суспільством? Пенсійна реформа, яку ви пропонуєте, зачіпає інтереси мільйонів українців. Пенсійну реформу, яку ви пропонуєте, має робитися не для Міжнародного валютного фонду, не для отримання кредиту чергового МВФ, а в першу чергу для українців, які мають право знати, коли вони виходитимуть на пенсію, яку вони пенсію будуть отримувати і які умови виходу на пенсію. Друге. Сьогодні, як ви правильно сказали, 12 мільйонів людей в Україні пенсіонерів. В результаті вашої пенсійної реформи їх залишиться 5 мільйонів пенсіонерів. Тому що насправді ваша пенсійна реформа ставить одну мету – вивести українських пенсіонерів як клас. Тому що в результаті вашої пенсійної реформи більшість людей просто не отримає пенсію. Ви розказуєте про те, що не піднімається пенсійний вік. Це неправда, тому що відповідно до вашого проєкту, якщо в людини менше 15 років стажу, вона має право виходу на пенсію у 65 років. Далі. Сьогодні мінімальна пенсія для того, щоб отримати 15 років. Ви пропонуєте підняти на 20 років страховий стаж. Ви розказуєте про те, що вам пощастило мати 20 з гаком років трудового стажу. На жаль, не всім українцям пощастило, як вам. Мільйони українців працювали на базарах, на вокзалах, на будівництві, їм не оформляли трудову. І сьогодні в них немає цієї пенсії. І тому ми вимагаємо від вас, перед тим, як ви пропонуєте цю реформу, порадьте з народом, а не робите кулуарно. І останнє. У вас є всі можливості сьогодні підняти пенсію і не відтягувати до жовтня місяця. Досить дурити людей. Давайте чесно говорити людям так, як є. Дякую.